У Білгород-Дністровському районі горів Нижньодністровський національний природний парк. Вогонь поширився на 15 гектарів очерету. Ситуація ускладнювалася штормовим вітром, пориви якого подекуди сягали 35 метрів в секунду. На місце прибули пожежники, проте підібратися до вогнища спалаху вони не змогли. Рятувальники лише слідкували за ситуацією. Пожежа в Дністровських Плавнях вщухла сама приблизно о пів на другу годину ночі. Ще одна пожежа сталася на одеських полях зрощення. Займання очерету помітили на Хаджибейській дорозі. Вогонь вирував на 500 квадратних метрів. Ліквідували пожежу до вечора. Найімовірніша причина у першому і у другому випадках – необережне поводження з вогнем невстановленою особою.